Від понеділка маска – обов'язковий атрибут гардеробу українців. Без неї в громадських місцях з'являтися заборонено. Це новий пункт у додаткових обмеженнях, які запровадив Кабмін, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Ми прогулялися вулицями Дніпра і перевірили, чи дотримуються городяни правил карантину. У середмісті більшість людей у захисних масках, але є й відчайдухи. А чого без маски? Зачем воно? Чого без маски? З маскою. Скажіть, будь ласка, чому ви без маски? Після запровадження нових обмежень містян на вулицях поменшало. Особливо це помітно у спальних районах. Люди кажуть, самі здивовані, наскільки змінилася ситуація. Мабуть, таки зрозуміли – небезпека є. Дуже мало стало людей на вулиці, в магазині. В основному как бы, категорія рано утром – це пожилі люди, а во второй половині дня – в основному молодь. Ще дней 5 назад цілая демонстрація, дуже багато людей було, то зараз дуже мало. І всі в основному по необхідності. Це магазини, аптеки, а так в основному дитячі площадки взагалі пусті. Нету діток нікого. У переліку нових обмежень – заняття на спортивних майданчиках, прогулянки у парках, скверах і прибережних зонах. Тепер сюди ні ногою. Виняток зробили лише для власників домашніх улюбленців. Двічі на день, як і раніше, зі своїм вірним другом гуляє в парку пані Вікторія. Знаю, про нові обмеження, карантину відношусь положительно. Нам можна гуляти по парку, один чоловік, одна собака. Так що нас це сильно не коснулося. Ми можемо виходити. А ще в Україні не можна збиратися більше двох, виходити на вулицю без документів, що посвідчують особу, а діти до 14 років повинні бути в супроводі дорослих. Хоча, звісно, у правилах є виключення. Якщо людина йде по служебній необхідності, срочно, там, врач, медсестра йде через парк, йде туди, де комусь плохо, то це не, за це не можна штрафувати. Якщо ж ситуація не форс-мажор, на порушників карантинних обмежень чекає чималий штраф – від 17 до 34 тисяч гривень. З початку карантину поліція Дніпропетровщини вже склала понад 500 протоколів на людей, які не дотримуються правил. Найбільше їх у Дніпрі та Кривому Розі. Актуальне порушення – відсутність засобів індивідуального захисту. Поліцейські патрульної поліції склали адміністративний протокол на жінку, яка перебувала у громадському місці. Ну, по-перше, їх була компанія, близько 6 осіб, всі вони були без засобів захисту. Вживала алкогольні напої на вулиці, однак тільки вона чинила опір патрульним поліцейським, і на неї теж склали адміністративний протокол. Загалом, з початку карантину, за цей період на Дніпропетровщині задокументовано 646 адміністративних правопорушень. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».